Усім привіт! Вітаю вас в черговому відео з вивчення англійської мови. Сьогодні у нас буде дуже цікава і водночас глибока тема, тому що ми з вами вивчимо прийменники. Це усі маленькі слова: At, from, with, without і так далі. Я знаю, що у багатьох з вас реально проблеми з вживанням цих прийменників. Тобто, коли вам доводиться будувати речення, ви не знаєте, який прийменник в конкретній ситуації вживати. Тому сьогодні я спробую вам допомогти розібратися з цим. Але якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є посилання: клацайте або не прогавити жодне відео. Отож, дуже часто ми хочемо сказати, що залежить від настрою, залежить від погоди. Залежить від характеру, і так далі. І от коли ми хочемо сказати залежить від, ми не знаємо, яке слово потрібно вжити. Ми знаємо, що «залежить» буде англійською «depend», а залежить від «depend – from, from», «depend with, ми не знаємо. Тому зараз я поставлю вам запитання англійською, і ви спробуєте сказати. Are you? Going To play basketball? Are you going to play basketball? Чи ви збираєтеся грати в баскетбол? І як буде англійською? Це залежить від погоди. It depends. Це ви знали. А від on. Не питайте мене чому? Тому що це є англійська мова, а в нас є наша рідна соловіна українська. У нас діють свої правила, в англійській мові свої власні. Тому просто запам'ятайте як шаблон, що depend on це буде залежати від. Тому ми скажемо: it depends on the weather. It depends on the weather. Або це залежить від настрою. Як це буде? It depends. Depends… On – Жоден інший варіант не вживайте. Depends on the mood. Настрій в англійській мові це mood. Тому, якщо ви хочете сказати, що залежить від настрою, погоди, характеру і чого завгодно, кажіть to depend on. Прийменничок on. Рухаємося далі. Як сказати англійською з іншого боку. From the other side. А-а, так це не працює. В англійській мові є сталі вирази. В нас в українській теж вони є. Однак в англійській, якщо ви захочете сказати з іншого боку, тоді на початку потрібно сказати on. І це буде on the other hand. On the other hand, тобто з іншої руки, якщо дослівно перекладати. Тому запам'ятайте, що коли ви кажете з іншого боку, жодних from, віз і так далі там не буде. Буде просто сталий вираз on the other hand. Приміром, спробуємо побудувати в реченні. Life is a difficult thing. Життя це є складна річ. Life is a difficult thing. But on the other hand. It is worth living. Але з іншого боку, воно вартує того, аби його прожити. On the other hand, ми сказали, з іншого боку. Тому пам'ятайте: з іншого боку, англійською, це буде on the other hand. А чи знаєте ви, як буде англійською чекати на когось? Тобто, я чекаю на свого друга, я чекаю на вас. Як же це сказати англійською? Просто wait, I wait you. You wait me, I wait my friend. Ні. Або може, I wait the train. Я чекаю потяг. Ні. Це не українська мова, друзі. Забудьте такий відповідник. Чекати на когось ми скажемо wait for. Тобто, по суті, чекати для. Бо якщо ви подивитеся в словник, то for це для. For you, для тебе. Тому, коли ви чекаєте на когось, ви завжди вживаєте прийменник for. I'm waiting right now. I'm waiting for the train. They are waiting for us. Я чекаю на потяг. Вони чекають на нас. They are waiting for us. Вони чекають на нас. Не кажіть. they are waiting us. Так. Недоречно чекають на, це буде wait for, I'm waiting for you і так далі. Тому запам'ятайте, що чекати на це буде to wait for. До речі, якщо ви початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля до базового рівня, тоді я вам раджу отримати свій платний пакет для початківців. Туди входять два курси: це є курс механіка. Тобто, як вчити часи, яких помилок уникати, і дуже багато різної інформації. Також туди входить курс елементарний, тобто базова, проста англійська мова. Чому? Тому що ці уроки можуть бути для вас занадто важкими. І якщо так, тоді раджу розпочати вивчення з нуля за допомогою мого курсу. Зрештою, думайте. А чому б ні? Якщо надумаєте отримати цей курс, то в описі під цим відео. Там є вся необхідна інформація, як ви це можете зробити. Як сказати англійською вчасно? In time? This time? Може, from time? Ні. На жаль, чи на щастя, але ні. Вчасно англійською буде on time. Запам'ятайте теж як шаблон. On time. Тобто на часі? Приміром, We made it on time. We made it on time. Ми зробили це вчасно. Коли вчасно. Не in time, не for time і всяка маячня. Ні. On time. Або, приміром, в іншому реченні: He came on time. He came on time. Тобто він прийшов вчасно. Тому запам'ятайте, щоразу, коли ви захочете сказати вчасно, в англійській мові, ви будете вживати прийменник on. Ну і, звичайно, що слово час. Time. On time. Чи ви знаєте, як англійською буде купити за? Тобто, я купив це за 50 гривень, за 10 тисяч гривень і так далі. Чи ви в курсі, як сказати це англійською? «To buy this». Тубай, eh, навіть в мене не, не приходять до мене жодні ідеї, як ви зазвичай це казали. Насправді це буде to buy for. тобто купити для, якщо буквально перекладати, але ви знаєте, що в англійській мові ми не будемо цього робити, тобто ми не будемо перекладати буквально, тому що це жодного глибокого або будь-якого жодного змісту не несе. Тому дивіться, коли ви кажете, я купую щось за 50 гривень, приміром. Ви кажете buy for. Наприклад, I bought. Я купив my new laptop, свій новий ноутбук for 6000 гривен. Я купив свій новий ноутбук for. bought for, Купив за 6000 гривен. 6,000 гривень. Тому що разу, коли ви захочете сказати купити за якоюсь сумою. Тоді скажіть for. I buy this for, і скільки вам потрібно сказати. Пам'ятайте. А далі ми хочемо сказати думати про. Гадаю, що ви знаєте, як це буде, тому що це славнозвісне словосполучення. думати про. To think about. I think. About her. Я думаю про неї. What are you thinking about? Про що ж ти думаєш? Think думаєш about. – «Про». Слово about означає «про». What are you thinking about? Про що ти думаєш? Або I am thinking about my children. I am thinking. About my children. І я думаю про своїх дітей. Тому запам'ятайте, що думати про це буде think. about. До речі, знаю, що у багатьох з вас виникає плутанина, коли мова йде про ранок і ніч. Тобто, коли потрібно сказати вранці, ніби плюс-мінус люди знають, що потрібно сказати in the morning. Однак, коли вночі. Я щось роблю, то вони кажуть, in the night якось так. Ні, так не можна. Щодо ранку я знаю, що вам легко. Тобто, зазвичай ви кажете I drink coffee in the morning. Так чи ні? Думаю, що так. Якщо ні, то запишіть собі і почніть вживати правильну форму. I drink coffee in the morning. Я п'ю каву вранці. Однак, коли ви щось робите вночі, приміром, дивитеся телевізор. Тоді ви не можете сказати in the night. Ви скажете at night. I watch TV at night. I watch TV at night. Скажете in the night. Чи in night це буде серйозна помилка в англійській мові. Тому запам'ятайте, що вранці це in the morning, а вночі це at night. «In» – «at». Бути одруженим на. Як буде оце на. Бути одруженим на Ользі, на олені і так далі. To be married with. всі кажуть. Та насправді вони помиляються. Тому що бути одруженим на комусь це буде to be married to. Наприклад, Андрій is married to Olga. Не Андрій is married віз Olga. No, don't say that, please. Андрій is married to Olga. Тому запам'ятайте як шаблон. Що бути одруженим на комусь це буде to be married to. Не віз, а to. Бо я знаю, що 80% з тих, хто дивиться зараз це відео, вживають with. Забудьте віз і вживайте ту. To be married to. Також я знаю, що у вас виникають труднощі з вживанням прийменників щодо днів тижня, а також місяців року. Тобто ви не знаєте, як сказати, в понеділок, чи в липні, в серпні. Вам здається, що потрібно вживати один і той самий прийменник. In. In Monday, In Tuesday і так далі. Ні. Щодо днів тижня вживається один прийменник, щодо місяців року зовсім інший. Тому. Коли ви захочете сказати, що ви щось зробили в неділю, понеділок, вівторок, середу, ви кажете on. Приміром, on Monday, понеділок, on Monday, I went, я пішов to visit, відвідати my friend. On Monday, I went, to visit my friend. Тобто в понеділок я пішов, щоб відвідати свого друга. Однак. Коли ви будете казати місяці, тоді ми вживаємо in. Тобто дні тижня on місяці in. Приміром, in november, this month, in november, we bought a new house. In november, we bought a new house. Тобто, в листопаді ми купили новий будинок. Тому запам'ятайте. Коли мова йде про дні тижня, ми кажемо on. On Monday, on Tuesday, on Wednesday і так далі. Однак, коли ми говоримо про місяці року, тоді буде in. In June, in July, in August і так далі. Пам'ятайте, на жаль, але настав час для останньої ситуації нашого списку. І це коли мова йде про напрямок. Коли ви їдете до Києва, до Харкова. Чи до Одеси. Тоді англійською. Ви будете казати I go to. Приміром, I go to Kyiv. Я їду до Києва. Я їжджу зазвичай регулярно до Києва. Це якщо заглиблюватися в тему часів. Однак зараз не про це. Коли ми говоримо про напрямок до Одеси, до Харкова, до Києва, всюди буде вживатися to. I went. To Poland, я поїхав до Польщі. Went to до Польщі. Однак в цьому правилі є виняток. Тому що, коли ми говоримо про дім, тобто я їду додому чи йду додому, тоді прийменник to не вживається. Це є виняток. І просто запам'ятайте це як виняток. І все, крапка. Тобто I go home. I go home. Не кажіть I go to home. Ні, це помилка. I go home. You go home. I went home. You went home. Розумієте? Тобто, у всіх решта випадках ви кажете to. To Odessa, to Kharkiv, to Poland. Однак в цьому випадку, коли мова йде про дім, тоді ви кажете просто go home. Без to. Якщо ж ви перебуваєте в якомусь місці, тобто ви не рухаєтеся в напрямку до цього місця, а ви там перебуваєте. Тоді не потрібно ту. Тоді ви кажете: I am in Lviv». Я є у Львові. I am in Lviv». Я не їду до Львова. Я перебуваю у Львові. Тоді тут буде вживатися прийменник in. I am in Lviv». I was in Poland. Я був в Польщі». «In Poland» У Польщі». Right now. I am in Lviv». Але прямо зараз я є у Львові. Пам'ятайте. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Якщо так, то залишіть вподобайку. Якщо ви хочете вивчати англійську з нуля, тоді подумайте про те, щоб отримати мої курси з вивчення англійської для початківців, чому б ні. І якщо ви ще якимось чином не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є посилання. Клацайте або не проґавити жодне відео. Бувайте! Зустрінемося в наступному ролику.